Один український військовий загинув, двоє поранені за минулу добу на Донбасі. Як повідомили в Міністерстві оборони України, проросійські бойовики здійснили серію потужних мінометних обстрілів позиції Збройних сил України в Авдіївці, що на Донецькому напрямку. Терористи випустили понад 60 мін різного калібру. Неодноразово вогонь у відповідь змушені були відкривати підрозділи сил АТО на Маріупольському напрямку. Крім мінометів, прицільний вогонь по українських укріпленнях вели снайпери окупантів. На Луганщині так само неспокійно. На цій ділянці фронту зафіксовано 7 ворожих провокацій. У селищі Семигір'я, що на схід від Світлодарська, вчора сталося бойове зіткнення між силами антитерористичної операції та противником. Бій тривав близько 15 хвилин. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано одне бойове зіткнення, 6 ворожих обстрілів, 5 із них із важкого озброєння.